По-перше, я би хотіла подякувати пану Франку, тому що завдяки його праці ми можемо пізнавати цей великий скарб життя отця Михайла Зубрицького, який міг бути просто втрачений. І сьогодні я би хотіла більше його представити, бо ми багато знаємо його як історика, як етнографа, а більше розглянути життя отця Михайла Зубрицького як священника, яким він був на парафії. І чим він займався власне як священник. Ну, але почати все-таки хотіла би з початку з того, як він народився в дуже малесенькому гірському селі, дуже бідному, де було тільки 40 хат, де не було ні дороги, ні жодної писемної людини. Тобто це десь на задвірках повної цивілізації. От його тато вже був дуже старий, коли він народився. Старший син вже одружився. Донька старша теж вже була заміжня в іншому селі, і шестеро дітей після того в них були померли. І народився дев'ятий Михайлик. Ну і ніхто не надіявся, що він виживе, а він якимось дивом вижив. І ясно, вже старший батько, вже такий мама, яка вже мала шість втрат перед тим. Тому про отця Михайла можна сказати, що він мав таке дитинство. Він був балований, але він не був розбалований. Ага. І що, його батько собі постановив, мав вже якісь зароблені кошти, мав вже якийсь статус в суспільстві, і він вже не дуже міг зважати там, на суспільну думку, оскільки він вже був один з найстарших в селі, вже сам цю думку формував. І в нього був такий особистий біль, він не вмів читати. Він не вмів підписуватися. І в нього була така мрія – дати синові освіту і дуже чітке бачення, яка ця освіта мала бути. Син мав вміти рахувати, читати, вміти орієнтуватися в місті, прочитати назву вулицю, номер будинку і підписатися. Все, це космос. От. Ну, але і це було дуже, дуже непросто. І коли його батько починав різні рухи, щоб дати синові освіту, я кажу, тут почав воювати такий лихий і робити різні проблеми. Тобто найперше, тато був запросив, та, наступний слайд, тато запросив одного мандрівного такого бурлаку, вчителя, і на пару сусідів він тиждень жив взимку в них хаті, тиждень жив взимку сусідів в хаті, і їх вчив хлопців. Дві зими вчив і нічого не навчив. Ну, навіть тато побачив, що з того добра не буде, і домовився про те, щоб віддати сина в турку, в школу. Домовився зі своїми родичами, з Яворськими, привіз Михайла, залишив там у родичів. Пару тижнів прийшло, хата згоріла. Якось випадково була його братова старша, і Михайлик крик, плач, все, він вертається додому, то не його. І тут, давайте наступний слайд. Коли йому вже було 9 років, його старша сестра пішла на прощу на Кальварії. Використовує нагоду, ходіть на прощу, це благословенна справа. Я так там зі своїм чоловіком зустрілася, а моя кума зі своїм на іншій прощі. Так. І там на тій прощі його сестра зустрілася з родичем матері, таким трішки дальшим священником Яковом Мироновичем з Розволу. Перепрошую. Так. І там заговорилися про різні справи, в тому числі і про освіту. І той священник, який вже був старшим, він наполіг і переказав сестрою, щоби тато обов'язково відвів Михайла до нього і залишив у нього там уже на освіту у школі. Щоб ви собі розуміти, це від Кіндратова до того Розволу вони йшли пішки 3 дні. Тобто це витратити свій час 3 дні туди, 3 дні назад. Хто працює на селі, хто веде господарку, розуміє, яка це є пожертва навіть чисто в часовому просторі. Але тільки вже там син Михайло насправді зрозумів, вперше побачив, що таке освіта, і почав вчитися. Можна наступний слайд. Але ще перед тим в нього були ще деякі проблеми. Тобто я називаю то кейс Мазури колічилами і кейс Жидівська паска. Тобто почув сусід, що тато хоче Михайлика віддати на освіту, туди в Розвіл, і каже,
турботою. Та ти що? Та то мазує. Та то, як щось зробиться, то вони наших людей колють попід шилами попід ребра. От. І була така переключка, як вони йшли до того розволу і зупинилися на ніч ночувати в одному шинку. І щось там було, що там багато жидів прийшло разом, і справи вирішували. І вже отець Михайло потім згадував свої автобіографії і каже, я ніколи до того не бачив, по-перше, стільки людей, а ще й жидів. Як він їх побачив, він їх так налякався, що він з торчма головою полетів свої корчми в ніч. Тато полетів за ним, наздогнав його, ледве-ледве повернув. Чому? Тому що вдома він багато-багато чув різних оповідань, таких казочок, от, які там жити, що вони беруть християнські діти, їх запихають у бочки, в яких там цвяхи всередині, і так дітей тих катають, з них пускають кров, і з тої крові роблять свою пасху. І в такий світ, в такий страшний, жахливий світ, Михайлик не побоявся, 9-літній хлопець сам пішов і залишився сам один без родичів там, у тому далекому селі. Потім 2 роки там провчився в школі, після того поступив уже у школу отців Василіан у Дрогобичі, це якраз і катедральний собор у Дрогобичі. І якщо бачите, ця частинка, це є школа. Була школа, так. В тій же школі, потім гімназія, вчився також Іван Франко. Далі можна продовжувати, і це дуже-дуже класна історія, от що означає self-made man. Тобто людина, яка саме зробила, яким чином він здобув все-таки ту освіту, яким чином він вивчився. Але це зовсім окрема історія. І от, коли він вивчився, висвітився і прийшов до Мшенця, з чого він тут почав? Почав він найперше з Божих справ. Тобто, коли він прийшов, він згадував, що тут серед людей дуже змішалися християнські поняття і поганські поняття, і останні перемагають. Наприклад, він там збирав дітей, розпитував їх, що там означає одне, друге свято, і одна дитина каже, от, що таке благовіщення, що воно означає? На благовіщення Бог поблагословив землю. Ну, і було дуже багато різних забобонів. Було так, що і в церкві люди мовчали, а співав тільки дяк. І з чого починає отець Михайло, який не має ні слуху, ні голосу? Він збирає молодь у себе на плебанії після вечірніші, і вони там вчаться співати. В результаті утворився хор, в результаті вся церква співала. Також він почав займатися катехізацією, тобто він ставав на середині церкви, він читав у голос щоденні молитви, читав катехизм і Святе Письмо. Спеціально проповіді так само в нього були інтерактивні. Він спеціально замовив у Швейцарії Біблію з 40 такими ілюстраціями, 40 ілюстраціями, і коли людям пояснював щось на проповіді, потім відкривав ту ілюстрацію і їм ще раз показував на малюнку. То так інтерактивно підходив. І дуже-дуже багато речей таких було. В 1904 році тут була візитація декана, після неї залишився світ. І от по тому світу там є дуже багато таких заміток, які є дуже цінними. І одна із, напевно, найціннішої похвали, що може тільки бути священнику, що відзначає декан, що тутешня молодь дуже, дуже добре знає, дуже добре обізнана у науці катехізичній. Тобто він з цим працював. Так само, що постійно, регулярно відбувається всі богослужіння. Двічі на рік він обходив з парафіян, з каноном, як ми тепер кажемо. Ведуться всі метричні книги, все-все записується при свідках, воно дуже-дуже добре ведеться, все зберігається в шафі, під замком, так як має бути. В церкві все є в доброму стані. Дуже є багато похвали, тобто от заміток, що тут велося, як тут велося. І закінчується таким загальною похвалою, що сучасніший отець Михайло свої священичі обов'язки
совісно, чи я не пам'ятаю, якось так сповняє. От. І що, окрім того, отець Михайло, що він підходив, власне, як душпастер, він також старався людей спонукати до того, щоб вони покращували свої матеріальні становища також. Щоб не тільки про високі матерії говорити, але щоб ці процеси йшли паралельно. Якщо бачите на картинці, це є церква, наприклад, яка тут була. Про неї є багато розмов, багато мови, але коли він тільки прийшов, вона валилася, вона була в занепалому стані. І він всі 30 років, які тут був, в нього була така мрія збудувати не просто нову церкву, а збудувати центр бойківської культури. Тобто це є мурована споруда, яка має багато бічних ходів, яка має внизу так само в підвалах, це мали бути різні світлиці для різних призначень. Тобто таке багато, це центр, власне, культурний центр. І для мене це навіть більше так символічно, на що він прийшов. От він прийшов на якесь дуже далеке, маленьке село, яке не мало ні назви, ні нічого. І він усе своє життя поклав для того, щоб з нього зробити от щось прекрасне. Також є навіть така історія, коли, власне, був той декан, і він так само в тій деканській візитації, він похвалив заходи отця Михайла Зубрицького стосовно побудови нової церкви. А що ці заходи передбачали? Це якраз його новаторство. Наприклад, він дуже багато років збирав раду парафіяльну, напевне, або щось аналогічне, та братство, перепрошую. І їх відмовляв, бо до того люди купували свічки у житів у різних маленьких містечках. І він каже, давайте ми замовимо із фабрики звідню свічки, люди будуть їх купувати, і той дохід, який буде, будемо складати відкладати на побудову нової церкви. До довго років треба було розкачувати людей. Бо виділити кошти братство не хотіло. Врешті був випадок, коли один казда віддав свій борг у церкві, і вони на ті кошти зразу закупили в тій віденській фабриці свічки. За 8 років вони таким чином зібрали 400 золотих ринських. Якщо враховувати, що десь приблизно 100 золотих ринських це була зарплата священника за рік, цілий рік. Тобто вже на пустому місці, можна так сказати, вони це зробили. І розказував Зубрицький, що все рівно не всі люди це сприйняли. Не деякі і далі все рівно ходили і купували те, як вони звикли, ну, бо це щось нове і так не має бути. Також, якщо говорити про таке підприємництво, бо я можу його називати, власне, капеланом бойківського навіть підприємництва. Він до цього підходив все рівно як душпастер. Тому що для нормального, адекватного, сталого економічного розвитку він можливий тільки в тому суспільстві, в якому є, панують, власне, християнські чесноти. І навпаки, якщо в суспільстві панують от головні гріхи, таке суспільство занепадає і там будь-який розвиток є неможливий. І це можемо побачити на декількох прикладах. Приклад перший, а він нам не заробить. Якщо ви знаєте, тут була найперша просвіта відкрита, і потім через деякий час при просвіті відкрили руську спілкову крамницю. Від прибутку з тої крамниці якраз закуповували різні книжки, журнали, глобуси, ну, все, що потрібно для просвіти. От. І були люди, які все рівно писали, що навіть коли вже відкрили оцю крамницю, тут були якісь ще і лекції, люди навчилися користуватися вагою, товари стали дешевшими, тому що була своя крамниця. Все рівно деякі люди спеціально не купували в неї, купували привично у жидів, тому що, а що він не такий господар, як я? Або не віддавали, наприклад, своїх яєць у ту крамницю, а віддавали жидам, а він нам не заробить. Отак казали. І тут якраз до чого підходив, коли Зубрицький про цей випадок описує, він і каже, що тут керує.
відкривала заздрість. Ну от чому хтось на мені має зробити? І тут він підходить з тої точки зору, що навпаки, ми повинні як спільно робити, кооперуватися і не заздрити, що хтось щось має, а навпаки з того радіти, тому що це разом биття. Він щось має, він і мене підносить. Тобто є загальна вигода. Починається все з того, що в той час жінки завжди жінки, люблять гарний одяг. Ну так. Була мода на мальованки. Це є спідниці, які зроблені спеціальною фарбою. Для тої фарби є трафарет, із дерева робиться, накладається спеціальна фарба і відбивається той візерунок на тканині. От. Цим займався теж завжди жит. Він приходив, наприклад, десь розтаборовувався, казав, що оголошував в селі, що от я прийшов, і господиня до нього приходила. І підрахував Зубрицький, скільки таким чином він заробляє. Тобто людина без освіти, з мінімальними якимись інвестиціями, вона заробляє так, як священник, який, наприклад, вчився багато, мусив випускатися і так далі. Він каже, це є дохідне, це є добре ремесло. Чому наш звичайний чоловік не може цим зайнятися? Написав про це так само газету, описав, як можна, і щоб відгукнулися, хто вміє і хто би міг навчити людей. Відгукнувся один священник з Тернопільщини. Тернопільщина рулить. Я сама просто з Тернопільщини. Так, і він сказав, що в нього є такий каст, який би міг навчити. Через декілька років, аж через 6 років. І чому місцеві чоловіки цим не хотіли займатися? Тому що казали, а то стидно. Та де? Та я нормальний хлоп, буду мати справу з жіночим одягом. То ганьба. А ще сусіди будуть на моїх дітей показувати пальцем і казати, що то малярові діти. Так. І через 6 років, пише Зубрицький, знайшовся один такий розумніший чоловік. Він поїхав на ту Тернопільщину, навчився, прийняв той досвід. Там ще був місцевий майстер, який він собою взяв у ті спідниці. І той місцевий майстер зробив йому такі ж візерунки, як робив вже, але ще трішки щось там своє додав. Він приїхав тут. Ми його вже тут забанили місцеві жіночки. Кажуть, а не той узор. Він поїхав, переробив узор. Ні, фарба вже не так тримається. Ну, маємо таку історію. А коли була тут експедиція Бойківська, мав Іван Франко кошти від Віденського музею, і він тут закуповував різні експонати етнографічні для того музею. І люди побачили, що 100 років нікому не треба було тих старих речей, а тут є можливість їх продати. І почали завалювати ціни одна поперед другу. Несправедливі. І Зубрицький тоді підійшов до них, зганив за це. Іван Франко, він навпаки, він поступив як дипломат, як політик, як народовець, але з духовної точки зору він поступив невторопно, він почав людей виправдовувати, а що, то нехай люди собі зароблять. Ну, але це є якраз той випадок, коли таким чином ніколи не збудуються довготривалих якихось відносин. Це є той випадок, коли вхопив, відкусив і подавився. І все на тому закінчилося. Так, і коли закінчувати, я б хотіла, щоб ми завжди собі в своєму житті, коли от перед нами випадають різні події, цікаві, відкривається якесь таке вікно можливостей. І ми боїмося, чи такого ніколи не було, ну це щось взагалі нове. Собі згадувати отого Михайлика, якого лякали мазурами, пасками жидівськими, всякими людожерами. І в таких випадках перехреститися, помолитися і зі страхом, але Боже, піти до людожерів.